Попри те, що час для нас наче застиг 24 лютого, природа жива за своїм графіком. Зараз активний період цвітіння дерев, а у водоймах весняно-літня заборона на вилов риби через нерест. Для мешканців водойм це надзвичайно важливий період. У час розмноження рибі потрібні спокій і захист від браконьєрів. Від успіху нересту залежить примноження чисельності живих організмів у наших водоймах, збереження біорізноманіття водних екосистем. Пише на своїй сторінці у Фейсбук перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький. Відповідно до рішення управління Державного агентства меліоритації та рибного господарства у Закарпатській області, обмеження вступило в силу з 11 квітня. У річках, притоках і озерах вони триватимуть до 30 травня, на водосховищах – до 20 червня. Водночас на території краю є визначені ділянки, де любительська риболовля з берега одним водилищем із одним гачком або спінінгом з однією приманкою дозволена. З детальним переліком визначених локацій можна ознайомитися на сайті управління. Громадян закликають не нехтувати забороною, адже в цей час природоохоронні структури ретельно патрулюють місцевість. Природа про нас дбає, подбаємо про неї і ми. Особливо, коли вона цього найбільше потребує, закликає на своїй сторінці Мирослав Білецький.